В Одесі прийшла меморіальна акція до 8 травня. Ця дата в Україні офіційно вважається Днем пам'яті загиблих у Другій світовій війні та Днем примирення. З цієї нагоди на Алеї Слави відбулися жалобні заходи. Почалося все з міжконфесійної спільної молитви. Священнослужителі помолилися в пам'ять про загиблих на Донбасі та про тих, хто зараз захищає Україну і забезпечує мир у нашому місті. Також учасники акції поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу. І сьогодні я можу разом с іншими людьми цей день пам'яті бути тут. Я родився вже після Другої світової війни, але вся моя сім'я пройшла через неї. Воювали мої діди, мій батько. Тому, знаєте, для мене це близько. І були люди, які наші родичі, які загинули в цій війні, і ми пам'ятаємо їх. Сьогодні